Ще 41 житель громади отримав звання почесного громадянина міста Тернопіль. Такі відзнаки людям присвоїли на позачерговому засіданні сесії міської ради. Загалом депутати обговорили 25 питань. Серед іншого вирішили долю літака, який на східному масиві демонтували ще в квітні. Прийнято рішення про приватизацію корпусу літака, який раніше був в якості пам'ятного знака на східному масиві. Прийнято рішення продати цей літак публічно через систему ProZorro, а всі отримані кошти продажу літака спрямувати на придбання дронів, які передати безпосередньо для потреб Збройних сил України. Окрім декомунізації літака, в Тернополі перейменували 13 вулиць, тож депутати на сесії оновили реєстр геонімів громади. Також внесли зміни до програми здоров'я громади, які стосуються лікування військових. Раніше у нас було можливість безкоштовного лікування для всіх учасників бойових дій, учасників АТО. Тепер ця програма доповнена, що таке право на таке лікування мають також усі ті бійці, які зараз служать в Збройних силах України, захищаючи нашу українську державність. А також напередодні нового навчального року вирішили деякі освітні питання. Зокрема, депутати затвердили статут Тернопільського академічного ліцею «Генезис», який реорганізували шляхом злиття Тернопільської загальноосвітньої школи номер 25 та Тернопільського педагогічного ліцею спортивного профілю. А ще на базі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 імені Юрія Горайського запланували відкрити відділення дзюдо.